В Україні набирає популярності каністерапія. Це метод позитивного психосоціального і фізіореабілітаційного впливу на людей через спеціально навчених собак. Така зоотерапія дуже поширена у США, і зараз її почали використовувати для реабілітації українських військових. На тренуванні перших трьох вівчарок-терапевтів в Ужгороді побувала наша знімальна група. Поліцейські кінологи Ніколета та Вікторія щойно повернулися із прогулянки. Щонайменше тричі на день вигулюють цих тримісячних вівчарок за межами кінологічного центру в Ужгороді. Це частина адаптації песиків. Навчають їх і базовим командам. Займаємося соціалізацією, розвиваємо апортирування в собак. Ай, молодець! Тренують їх не для служби. У них особлива місія. Вже через 3 місяці ці собаки мають стати вірними друзями та справжніми канісотерапевтами. Вперше в Україні з допомогою собак лікуватимуть військових. Сам процес спілкування з собакою – це вже має позитивний вплив на людину. Це вже є терапія. А собаки, вони доволі такі емпатичні, і тому з ними спілкування дуже приносить гарний ефект для людей. Навіть от погладити собаку, позайматися з нею, там загальні команди виконати, піти десь погуляти з нею. Каністерапія – один із видів зоотерапії. Допомагає у реабілітації людей з різними психологічними травмами за допомогою собак. Не потрібно робити чогось особливого, а просто проводити час із чотирилапим другом. Гуляти, доглядати – цей метод досить поширений напрямок психологічної реабілітації військових у США. В Україні поліцейські вперше тренують собак для такої роботи. Чотирилапих передали сюди благодійники. Собаки не тільки захищають, воюють, а вони ще лікують. Тому я маю надію, що ці 4 хлапи, такі терапевти, зможуть насправді допомогти кожному, хто буде мати бажання отримати цю собаку і допоможе і відкриття почуттів, певного емоційного стану і допоможуть певні такі реабілітації соціальні. Для такої терапії підходять собаки абсолютно різних порід. Для закарпатських військових підібрали бельгійських вівчарок. Малінуа – це дуже активна порода собак, і також вона дуже компанійська. Тобто їм цікаво взаємодіяти з людьми, їм цікаво буде гратися з людьми. Але також вони можуть, в принципі, і проводити час на самоті. Щоб отримати таку собаку лікаря, пройти тестування мають і військові. Є портал «Допомога Закарпаттю», де, на якому можна буде відповідно зареєструватися. Там буде чітко визначено віконечко, де наш ветеран зможе зайти, заповнити анкету. Після цього буде проведений певний відбір. І з кожним із них буде проведено відповідне інтерв'ю, де після чого буде визначено спеціалістами-психологами, буде визначено саме кому з них підходить, наприклад, каністерапія. Наразі День собак проходить в іграх та соціалізації. Жити та навчатися вівчарки будуть у кінологічному центрі в Ужгороді ще 3 місяці. А згодом їх передадуть власникам. Поки таких пухнастих психологів 3. Але ініціатори проєкту кажуть, собак буде більше, якщо акція матиме попит. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини» з Ужгорода з вірою в перемогу.